Здавай кров, нехай життя пульсує. В обласній станції переливання крові нагородили нових почесних донорів. Таке звання отримують ті, хто понад 40 разів здавав кров або 60 разів плазму. 751 раз. Нині здає кров герой України дніпрянин Володимир Ніколаєв. Робить це приблизно піввіку. У свої 75 припиняти не збирається. Відкрийте сайт «Донор.ОА». И увидите, скольким людям, детям, взрослым и так далее, на сегодняшний день и каждый день это необходимо. Таким надо помочь. Вот и все. Помогите другим, помогут и вам, или вашим знакомым, если вам понадобится. Поруч здає кров Катерина Кущ. Вона лікарка швидкої допомоги. Каже, надивилася на випадки, коли людям терміново потрібно переливання. Тож вирішила ділитися і своєю кров'ю. Донорська кров – це завжди шанс на життя для наших пацієнтів. Тому це благородний порив, який має виникати у кожного. Дмитро Бондаренко нині отримує відзнаку почесного донора України. Говорить, здає кров вже 20 років. Зізнається, для нього це нескладно. Напередодні варто лише дотримуватися дієти. Це і мені корисно, і людям корисно. Це може кожен, у кого немає протипоказань, таких за станом здоров'я. А так це не пошкодить, а тільки користь. Якщо можна щось допомогти, чому ні? Щодня до Дніпропетровської обласної станції переливання крові приходять 70-90 донорів, говорить представниця закладу Наталія Гурестримба. За місяць їм вдається збирати приблизно 700 літрів крові і 500 літрів плазми. Передбачити потребу майже неможливо, тому що з'являються якісь катастрофи, якісь непередбачені ситуації, тому ми завжди повинні мати деякий запас. Тож тут завжди раді кожному, хто приходить здавати кров, кажуть в медзакладі. Вона розходиться лікарнями Дніпропетровщини і рятує сотні життів. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, ОПНюз, телеканал «Відкритий».